потрапити в першу десятку найпрестижнішого у світі рейтингу Doing Business, дозволити торгувати землею, провести масштабну дерегуляцію та відновити інфраструктуру Донбасу. Про амбітні плани країни президент Володимир Зеленський розповів на зустрічі з українським бізнесом та закордонними інвесторами. Пообіцяв максимальне сприяння з боку держави. Натомість попросив сумлінно сплачувати податки, створювати робочі місця та інвестувати в Україну. Президент оголосив про початок відновлення Донбасу, поки підконтрольних територій. На це, за його словами, потрібно щонайменше 300 мільярдів гривень. Зеленський розраховує і на допомогу меценатів. Найбільший український бізнес вже подав приклад. З паном Рінатом Ахметовим ми не лише дійшли згоди щодо відміни формули «Роттердам плюс», але й домовились, що він буде вкладати гроші у медицину та інвестувати у дороги, інфраструктури Донбасу. Перший результат ви вже бачили – це 200 швидких для міських та сільських лікарень по всій Україні. Пан Ігор Коломойський буде вкладати дуже великі гроші в інфраструктуру Донбасу, але він про це ще не знає. Пан Пінчук забезпечить зараз же квартирами 24 родини наших полонених моряків і далі буде опікуватись проблемами соціальної допомоги всіх військовослужбовців.